Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Пустощі з вогнем. Вогнеборці запобігли вибуху балонів та врятували будинок. Бензовоз у кюветі. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП. Тиждень безпеки. Юні спортсмени завітали до рятувальників. Про це та інше докладніше. Вогонь забрав життя 41-го жителя Сумщини. Пожежа з трагічними наслідками сталася у Боринському районі. Щоб зупинити страшну статистику, рятувальники вкотре закликають громадян бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Буринським рятувальникам надійшов виклик із села Слобода, де спалахнув житловий будинок. На гасіння виїхали рятувальники із райцентру. По прибутті на місце було встановлено, що вогонь охопив дерев'яний будинок та перекинувся на дах кухні. На момент прибуття караулу горіло дві будівлі і була загроза загорання сусідніх. Той запас води, який вміщують два пожежних автомобіля, це менше 5 тонн, був швидко використаний. Постала проблема до заправки автоцистерни. Ні водонапірних башт, ні тим більше вуличних гідрантів поблизу не було. Тому довелося організовувати підвіз води від ставка, що знаходився на відстані кілометра від місця пожежі. Для чого залучили з двох фермерських господарств трактори з бочками з водою по 10 тонн кожна. На гасіння залучили весь черговий караул Буринської пожежно-рятувальної частини. Оскільки всі 7 чоловік особового складу караулу, які знаходились на чергуванні, були залучені осіння пожежі в селі Слобода. Для безпосереднього захисту районного центру довелося піднімати резервний караул частини. Вогнеборці зупинили подальше поширення вогню, та лише через 6 годин, використавши 50 тонн води, пожежу вдалося повністю приборкати. Під час розбору конструкцій було виявлено обгоріле тіло людини. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група в складі працівників районних підрозділів Національної поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. За попередніми даними, загиблою виявилась 68-річна жителька села, а припустимою причиною загоряння стало порушення правил техніки експлуатації електропобутових приладів, а саме електроплитки. Основний фактор, який міг би запобігти таким страшним наслідкам – це організація ліквідації пожежі на початковій стадії. Цю задачу могла виконати місцева пожежна команда. Але ще з кінця 90-х років у селі вона не працює. З початку року на Сумщині вогонь забрав життя 41 людини проти 28 за аналогічний період 2017 року. Щоб зупинити страшну статистику, рятувальники закликають громадян проявити відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки та бути максимально обережними у поводженні з вогнем. У Сумах телефонний дзвінок небайдужого перехожого запобіг знищенню квартири вогнем. Чоловік побачив дим, що йшов з балкону 3-го поверху, та терміново повідомив про це на лінію екстреного виклику 101. Пожежа сталася у 5-поверховому будинку на вулиці Котляревського. На балконі горіли домашні речі. Існувала загроза перекидання вогню безпосередньо на квартиру. Силами 2 відділень вогнеборці відвернули небезпеку і ліквідували пожежу. У Ромнах, приборкуючи пожежу сараю, вогнеборці врятували від знищення житловий будинок та запобігли вибуху газових балонів. Спричинили ж загоряння, яке могло накоїти багато лиха, дитячі пустощі з вогнем. Пожежа сталася на вулиці Весняній. Оскільки у сараї зберігалися сіно та дрова, вогонь миттєво охопив всю будівлю. Виникла загроза для розташованого впритул житлового будинку та іншої господарчої споруди. Посеряло сильне горіння. Вогонь стрімко поширювався. На осіння залучили 9 чоловік особового складу на 2 автоцистернах та додатково пожежного автомобіля села Довгополівка для підвозу води. Під час ліквідації пожежі рятувальники запобігли вибуху газових балонів, які знаходилися в охопленій вогнем будівлі. В сараї ми побачили 2 газових балона. Їх вибух міг накоїти багато лиха. Відлік йшов на секунди. У цей час, як і зсередини, так і ззовні, наші рятувальники прибуркували пожежу. А сам осередок горіння знаходився у житловому секторі. Тому, не зволікаючи, ми винесли балони у безпечне місце на вулицю. З
Спільними зусиллями всіх підрозділів вдалося відвернути небезпеку перекидання вогню на будинок та інший сарай, а через деякий час і повністю приборкати пожежу. За попередніми висновками фахівців, спричинили загоряння дитячі пустощі з вогнем. У поточному році це 13-та пожежа, спричинена пустощами з вогнем. На щастя, цього разу дитина не постраждала. Проте, на жаль, такі випадки не завжди призводять лише до матеріальних збитків. Сумщина має сумну статистику минулих років, коли такі небезпечні ігри коштували дитячого життя. Тому вкотре закликаємо батьків не залишати дітей без нагляду, сірники та запальнички зберігати у недосяжних для малечі місцях. І головне – роз'яснювати дітям небезпеку пустощів з вогнем. На трасі Київ-Суми перекинулась автоцистерна, що перевозила дизельне пальне. На ліквідацію наслідків дорожньо-транспортної пригоди рятувальники залучили підрозділи із Недригайлова, Лебедина та Ромнів. Дорожня аварія сталася поблизу села Комишанка Недригайлівського району. У кюветі опинився бензовоз МАЗ із причепом-цистерною, що перевозив дизельне пальне. Було встановлено, що водій керував бензовозом МАЗ, якому під час керування транспортним засобом стало зле. Водієві негайно було викладено швидку медичну допомогу та госпіталізовано. На місце ДТП прибули відділення державних пожежно-рятувальних частин із Недригайлова та Лебедина. Як було встановлено, внаслідок перекидання вантажівки загоряння пального не сталося. Проте існувала загроза виникнення такої ситуації. Тому в першу чергу вогнеборці зосередилися на забезпеченні пожежної безпеки на місці. Також за допомогою шанцевого інструменту та бензопил проводилося розчищення від чагарників і дрібних дерев території проведення аварійно-рятувальних робіт. Це дало змогу встановити бензовози для перекачування пального. Разом із рятувальниками на місці працювали робітники підприємства, якому належить автоцистерна та наряди поліції. Рух транспорту не було перешкоджено і було направлено по іншому напрямку, а також було забезпечено рух для того, щоб водії, інші учасники дорожнього руху могли спокійно рухатися по вказаному ділянці дороги. Додатково на місце аварії залучили з Ромнів відділення міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби України із надзвичайних ситуацій – натягачі КРАЗ. Під час аварійної операції рятувальникам довелося розчищати прилеглу територію від коряг, які заважали проведенню робіт та могли спричинити пошкодження паливного баку і цистерн. Спільними зусиллями вдалося відбуксирувати причеп у безпечне місце та підняти на колеса бензовоз. Загалом від Державної служби України із надзвичайних ситуацій на місце ДТП було залучено 18 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. Будьте обережні, небезпека поруч. Лише упродовж 2 тижнів піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили 21 боєприпас часів Другої світової війни, виявлений жителями Сумщини. У поточному році зафіксовано більше 240 випадків виявлення застарілої вибухівки, а це більше 500 одиниць боєприпасів різних за видами і калібром. Застерігаємо, незалежно від їх розмірів, ці предмети становлять велику загрозу для населення. Тому пам'ятайте і навчіть дітей, що при виявленні підозрілих предметів, схожих на снаряди, міни чи інші вибухонебезпечні предмети, категорично забороняється їх навіть торкатися, а тим більше переносити. Необхідно припинити будь-які роботи в районі знахідки, по можливості огородити небезпечне місце. Не можна користуватися поблизу мобільним та радіозв'язком. Це може спровокувати вибух. Треба пам'ятати місце знахідки та негайно повідомити місцеві органи влади або безпосередньо службу 101. Пам'ятайте, вилучення та знешкодження боєприпасів можуть виконувати лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби із надзвичайних ситуацій. Щоб зменшити небезпеку пожеж та негативних наслідків від них, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять активну роз'яснювальну роботу серед населення Сумщини. На Глухівщині разом із соцпрацівниками рятувальники відвідали оселі самотніх літніх мешканців сіл Некрасове та Полошки. Особливу увагу громадян звернули на дотримання вимог безпеки при користуванні печами, електричними та газовими приладами. До помешкань осіб похилого віку працівники служби порятунку завітали і у Сумах. А у Ромнах про дотримання правил пожежної безпеки у побуті фахівці нагадали мешканцям приватного житлового сектору та роздали тематичні пам'ятки.
На Конотопщині працівники районного підрозділу взагалі провели профілактичне відпрацювання Бочичківської територіальної громади. Вони перевірили боєздатність сільської пожежної команди, відвідали оселі жителів. Педагогів місцевих дитсадка та школи проінструктували щодо порядку дій під час пожежі і провели з учнями заняття про правила безпечного поводження із застарілими боєприпасами. А у Степанівці Сумського району та Конотопі у рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» самі діти завітали до пожежно-рятувальних підрозділів. Вогнеборці ознайомили гостей зі своєю роботою, технікою, що знаходиться на захисті даних населених пунктів. Також фахівці навели їм приклади пожеж, які сталися через людську необережність, та наголосили на небезпечності пустощів із вогнем. А також продемонстрували алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Організатори переконані, що такі акції допомагають виховувати культуру безпеки у підростаючому поколінні. А можливо, для деяких із цих юних гостей ця зустріч із рятувальниками у майбутньому стане вирішальною у виборі професії. Маленькі сумчани здійснили подорож в історію рятувальної справи та навчились правилам безпеки життєдіяльності. Вихованці дошкільного навчального закладу «Ясочка» завітали до виставки обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У історичному залі виставки дітям розповіли про те, як відбувалося становлення рятувальної справи, та познайомили зі здобутками людей – легенд пожежної охорони, завдяки яким на Сумщині з'явилася потужна служба захисту від пожеж та інших надзвичайних подій. Подорожуючи приміщеннями виставки, маленькі гості ознайомилися із тим, як проходить організація бойової та спортивної підготовки сучасних рятувальників. На спеціальних стендах малюки власноруч змогли пересвідчитися, до яких наслідків може призвести необережність із вогнем та нехтування людьми правил пожежної безпеки. А в залі пожежно-рятувального обладнання діти ознайомилися зі зразками пожежно-технічного озброєння, рятувальним обладнанням, бойовим одягом та індивідуальними засобами захисту вогнеборців. Справжнім сюрпризом для малюків стало відвідування пожежної частини, що дислокується у будівлі виставки. Рятувальники ознайомили гостей зі своїм технічним оснащенням. Найбільше емоцій у дітей викликала можливість посидіти за кермом справжнього пожежного автомобіля. Мені сьогодні сподобалось бути в музеї. І найбільше – пожежна машина. Долучитись до історії рятувальної справи та володіти навичками поведінки в надзвичайних ситуаціях може кожен бажаючий. Працює виставка в місті Суми на вулиці Горького, 51, з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Вхід безкоштовний. Телефон для попереднього замовлення екскурсій – 22 50 62. До сумських рятувальників завітали юні спортсмени. Учні обласного ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса». У навчальному закладі проходив тиждень безпеки життєдіяльності. Тому цілком закономірно, що педагоги вирішили познайомити своїх вихованців з людьми, які мають безпосереднє відношення до даної тематики. Серед гостей – майбутні футболісти і біатлоністи. Та нині вони мали змогу долучитися до професії рятувальника. Дітей ознайомили із технічним оснащенням та обладнанням, яке допомагає приборкувати надзвичайні події та визволяти людей із небезпек. Найбільше враження у них викликали сучасні пожежні мази, які лише минулого року надійшли на озброєння сумських вогнеборців. Дані автомобілі забезпечені всім необхідним – не лише для ліквідації пожеж, а й проведення аварійно-рятувальних робіт під час ДТП та інших екстремальних ситуацій. Показали тут дві пожежні машини, але найбільше мені сподобалося це. Вона більш розвинута і новітні технології, і можливостей більше. Мені продемонстрували нову техніку, як нею користуватися. Мені дуже сподобалось сьогодні. Кожен бажаючий зміг одягти засоби захисту рятувальників та потримати в руках їх спецобладнання. Як юні спортсмени, так і вчителі відзначили, що робота з цим оснащенням дійсно вимагає великої фізичної підготовки. Казали шолом, балон, всі види одягу. Навіть цей балон, його вага 11 кілограм, це не також і легко. І якщо мені кажуть, що всю екіпіровку одягнути, то це буде дуже важко. А що якщо лізти на 11-й поверх там, чи на 9-й? Із бесіди з працівниками Державної служби із надзвичайних ситуацій присутні дізналися про те, як відбувається несення служби у підрозділі. У приміщенні частини хлопці помітили турнік і не забарилися його випробувати. Начальник 2-ї державної пожежно-рятувальної частини Олег Стулень розповів, що свого часу теж займався боротьбою. І спорт для нього був другим покликанням. Перше покликання
привалювали, я пішов пожежно-рятувальну службу. Це було 24 роки тому. І не жалкую. Педагоги ліцею подякували господарям за теплу зустріч. Ми всі вам вдячні, дуже вдячні за змістовну екскурсію. Я думаю, що вона повчальна для нас всіх. Ми побачили, як працює загін, правда, Іван? Наскільки все тут злагоджено, наскільки все це продумано, ми, я думаю, в безпеці. Дякуємо. Рятувальники для більш ґрунтовного володіння навичками безпечної поведінки подарували гостям тематичні брошури та диски із основними вимогами безпеки життєдіяльності. Юні спортсмени, які цього дня завітали до рятувальників, можливо, у майбутньому стануть зірками шкіряного м'яча або біатлону. Та після побаченого і почутого деякі з них почали замислюватися над вибором майбутньої професії. Рятувальник – це розвинутий чоловік, по-перше, відповідальний. Який должен дбало відповідати за всі свої вчинки, які він робить при пожежі. Це нелегка робота, в тому, що тут треба мати сильні способності. І треба витримувати велике фізичне навантаження. А ти не хотів би долучитися до рятувальної справи теж? Я задумаюсь над цим пропозицією. Адже службі порятунку саме і потрібні такі люди – фізично витривалі, цілеспрямовані та готові до самовдосконалення заради служіння своєму народові. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сумської області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.